Позачергова сесія Смілянської міської ради була скликана заради одного питання порядку денного. Чому терміново потрібно внести зміни у бюджет міста, пояснила заступник начальника фінансового управління. В зв'язку з отриманням цільових коштів, трансфертів з бюджетів територіальних громад для надання одноразової матеріальної допомоги на придбання або будівництво знищеного майна. Отримано такої цільових субвенцій в сумі 4 441 тисяча 100 гривень. І другим пунктом у нас теж збільшується дохідна частина спеціального фонду бюджету за рахунок отриманих грантів від представництва ООН в Україні в сумі 480 тисяч 168 гривень. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства по програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства. Щодо коштів, які передають громади Черкащини у вигляді субвенцій для постраждалих смілян, то вже накопичена більша частина суми у бюджеті Сміли, зазначив міський голова. Чому сьогодні у нас і позачергова сесія? Ми обіцяли людям, що до кінця березня надамо вже на карткові рахунки цю матеріальну допомогу в розмірі 2 мільйона гривень. Тому ми максимально в зв'язку з бюрократичною системою казначейської служби потрібно підписати договори, подати заявки, щоб ми до кінця березня отримали кошти. Потім на черговій сесії, яка у нас запланована на 27 березня, ми зберемося, проголосуємо за виділення коштів і щоб люди вже до кінця місяця отримали кошти на карткові рахунки і змогли ними розпоряджатися. Сьогодні у нас вже на рахунку більше 9 мільйонів гривень, які ми можемо в принципі розподіляти, але я думаю, що буде правильно отримати вже повну суму і одночасно всім видати ці кошти, тому що сьогодні видати чотирьом, а не видати іншим, це будуть скандали, тому ми вже отримаємо повну суму і потім всім одночасно перерахуємо ці кошти на карткові. Завершили і роботи щодо ліквідації наслідків ворожого обстрілу в решті будинків, що зазнали пошкоджень в мікрорайоні Гречківка. По вікнам у нас вже завершена історія. В загальному на цьому тижні вже закінчили встановлення вікон. В тих домоволодіннях, які постраждали, встановлено 589 вікон в загальному. Я дякую за співпрацю обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації, благодійному фонду «Джем». Нагадаю, що коштів з міського бюджету не витрачено жодної копійки на заміну вікон. Це благодійна організація «Джем» встановила ці вікна безкоштовно людям постраждалим. Тому щирі слова подяки і Червоному Хресту, який долучався. Ми в загальному виділили кошти на закупівлю шиферу, будівельних матеріалів і супутніх матеріалів, виділення матеріальної допомоги. З вами на початку цієї трагедії, яка відбулася, ми вже там використали більше, здається, 3 мільйонів гривень. А далі будемо дивитися, люди зараз подаються в дію на відшкодування витрат чи втрат, які понесені. Я думаю, що держава вже там відшкодує тим людям, які мають на то право і мають відповідні документи, тому що багато людей не мають правоустановлюючих документів, скажімо так, на домоволодіння, і вони не можуть підтягуватися в дію і подаватися на відшкодування. Ті люди, які мають право, то вже це все зроблено. Вчора відбулася обласна регіональна комісія ТЕП та НС, на якій я був присутній, було також підтримано і проголосовано рішення комісії з приводу руйнації цих 9 будинків, які найбільше постраждали. Тому ми вже будемо рухатися в цьому напрямку. Якщо зараз проголосуємо, і до кінця місяця, я думаю, що люди отримають ці кошти, всі відповідні процедури проведені. Загалом для виплат компенсації людям, які втратили житло, потрібно 16 мільйонів 362 200 гривень. До чергової сесії Смілянської міської ради ще 5 громад Черкащини мають передати відповідні субвенції в бюджет Сміли.